Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Олег Саакян, політолог. Олеже, привіт. Привіт, радий бачити і чути. Навзаєм, я почну з того, що розкажу, можливо, про це вже наша аудиторія чула, частково знає. Журнал Time опублікував список 100 найвпливовіших людей світу в 2024 році. І там є різні категорії. І в категорії лідери потрапив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. І він єдиний, в принципі, представник від України в цьому загальному переліку 100 людей, найвпливовіших людей світу. Багато хто з якоюсь іронією, дехто навіть з негативом в Україні сприймав цю новину, мовляв, от навіть не Зеленський увійшов у цей список, а Єрмак, та хто він такий, та чому так, він посилює ще більше свій вплив. В принципі, що ти думаєш про цей список і чи треба йому віддавати приділяти аж так багато уваги? Я би забагато уваги не приділяв, бо на наступному тижні вже всі забудуть і переключаться на якийсь новий, більш актуальний, перепрошую, срач. І журнал Time, взагалі, це цікава історія з тим, як вони визначають, хто є впливовим. Цьогоріч у них на обкладинці Навальна присутня. І взагалі весь список там, як завжди, доволі цікавий. В цілому, якщо ми подивимося історично, хто бував на обкладинках Time, то ми побачимо там всі смертні гріхи, які тільки існували в історії людства. Власне, і Гітлера, і Хрущова, і кого там тільки не було в різні часи. І кожного разу, фактично, журнал Time виступав такою собі чорною міткою. Якщо ми подивимось, то у значної частини тих, хто з'являвся на ньому на обкладинках, або хто був підсвічений журналом Time, якось потім у них не задавалося все в їх житті особливо, і щось йшло не так. Звісно, можна списати, що з цього моменту вони ставали об'єктами широких заздростей і інтриг і, можливо, ревнущів з боку своїх друзів, опонентів, соратників. І не знаю, як на Банковій буде сприйнято те, що пан Єрмак присутній в цьому журналі, наприклад, президент Зеленський не присутній або хтось інший з команди. Цілком вигідно, що це може створити якесь напруження. Хоча, з іншого боку, я би, звісно, не абсолютизував по цієї ситуації. Не Єрмак вирішував і не Зеленський, хто буде в цьому журналі, а от журнал Time так вирішив чомусь. От чому, звісно, виникає питання. Звісно, в українському суспільстві це сприймається з кепкуваннями і з роздратуванням не через навіть журнал Time чи те, що там немає Зеленського, а там є Єрмак, а через те, що постать Єрмака в цілому є дратівливою. Він є губкою, яка на себе концентрує значну частину негативу від влади в цілому і від Офісу президента. По-друге, він став такою губкою через те, що це людина, яка не обиралася, яка призначена, але при цьому по рівню своїх повноважень надбудована над тими, кого обирали. Тобто неспівмірність механізму потрапляння і повноважень, які є в людини, і рівня відповідальності, який має врівноважувати цей рівень можливостей повноважень. У випадку Єрмака тут відвертий перекос, і це зрозуміло, що викликає також додаткове роздратування. Ну і, звісно ж, репутаційні певні моменти, які пов'язані з його біографією, з його діяльністю, які так само весь час кидали тінь на його імідж і його репутацію в українському суспільстві, що посилювало перше і друге, що я вже зазначив. І тому, коли він з'являється в журналі Time як лідер, і Расмусен розписує все в таких дуже густих фарбах всі його заслуги, зрозуміло, що це виступає червоною тряпкою для значної частини українського суспільства, для яких Єрмак і без того був далеко не їх лідером симпатій. Окей, ти згадав про Расмусена. Я тоді зацитую, що колишній генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмусен написав про Андрія Єрмака, бо традиція така, що хтось когось номінує так в цей перелік 100 найвпливовіших людей світу. В даному випадку фон Расмусен номінував Єрмака, і його номінація супроводжувалася відповідним текстом. Ось що він написав про Єрмака. Людина, яка відіграла центральну роль у забезпеченні роботи уряду.
уряду. Я тут би на місці Дениса Шмигаля образилася, ну добре. Після повномасштабного вторгнення він доносив послання Зеленського до світу, створивши міцну мережу друзів України від Заходу до глобального півдня, об'єднавши їх навколо питань від санкцій до довкілля. Уважливий для України і для демократії момент Андрій Єрмак не лише виконує роль рішучого лідера, але й довів, що ним він є. Ти з усім згодний, Олеже? Найсуперечливіше тут якраз буде те, що в принципі, зі словами, я згоден. Це дійсно все робив Єрмак. Але проблема в тому, що це робилося через те, що ніхто інший цього не був здатний зробити і не міг зробити, чи не було на своєму місці інше. Чи це робилося через те, що всі ці повноваження стягувались в Офіс Президента, і потім героїчному надриві в ручному режимі все це робилося? З відтісненням, наприклад, Міністерства закордонних справ з того напрямку, де вони мають займатися, Міністерства оборони з того напрямку, де вони мають займатися, і багатьох інших, концентруючи це в Офіс. Тому в словах Расмусена є абсолютно справедливий, як на мене, опис всього того, що робив Єрмак. Але чи мав це робити Єрмак, і чи мав він мандат від українського суспільства на те, щоб це робити? І чи робив він це ефективніше, ніж ті, хто мали це робити? От з приводу останнього, тут можуть бути різні суперечності, але ми це не можемо оцінити наразі, оскільки ми не маємо ні всієї повноти інформації, і вже так, як трапилося. Історія не має умовностей в зворотнього часу. Тому, власне, ми маємо те, що маємо, і табло цього, що називається над стадіоном, воно мерехтить. І на ньому ми бачимо антирейтинг Єрмака, і бачимо роздратування в суспільстві, яке присутнє стосовно нього. І це також є певну оцінку. З іншого боку, оцінку йому дає президент Зеленський. Якщо Єрмак залишається його найбільш довіреною особою, це означає, що Зеленський задоволений такою діяльністю Єрмака. Расмусен входить в групу Єрмака в спільну роботу над санкціями, над тиском на Російську Федерацію, над багатьма напрямками, в яких вони працюють разом. І, відповідно, він зсередини, судячи з усього, бачить ці процеси. Якщо він так це описує, судячи з усього, це його сприйняття всіх цих процесів власними очима і тим, про що говорять в кабінетах, в офісі президента, куди він входить. От тому я не можу посперечатися зі словами Расмусена, але я можу посперечатися з тим, наскільки це є дійсно лідерством воєнного часу. Ти також на початку нашої розмови сказав, що Андрію Борисовичу Єрмаку відведена така роль губки, яка вбирає в себе негатив. Скажи, будь ласка, а в світі, скажімо так, політтехнології, така людина призначається штучно і потім до віку, що називається, там виконує цю роль? Чи так природньо складається і просто людина з цим погоджується, і, можливо, він виконує цю роль в принципі з погодженням чи з дозволу Володимира Зеленського? Ну, судячи по тому рівню задань і мультитаскінгу, який тягне Єрмак, він все-таки як менеджер доволі талановита людина, і цього не відняти. Дійсно, модерувати таку кількість процесів і по багатьох різних напрямках, наскільки знаю, всередини, розбиратися в них дійсно доволі глибоко і вчитися на ходу, то зрозуміло, що для Зеленського він є незамінною особою. Тому що це стандартна зв'язка, яка відома Зеленському і Єрмаку з їх кар'єри довготривалої, зокрема Зеленського в шоу-бізнесі і Єрмака. Це модель зв'язки між творчою людиною і раціональною, між режисером і сценаристом, який стратегічним вопросом, він тримає загальний сюжет, загальну рамку, бачить далі, ніж інші, він відчуває всі ці тонкощі, він розуміє, що потрібно робити. А другий виступає в ролі продюсера, який займається рутинними, банальними питаннями ресурсів, логістики, підвести, вирішити юридичні питання, вирішити питання зі спонсорами, все інше. Тобто знімає головняки з творчої людини. Бо навіть декілька з цих задань могли би просто посипати режисера, для якого вони були би непідйомними. А для продюсера, навпаки, ці питання він їх на сніданок вирішує пачками, зато творчі питання йому не на снаги, його би кожне з них би придавило би як бетонною плитою. І от зазвичай такі зв'язки завжди і працюють в креативному секторі. Неважливо, це телевізійне, це зйомки фільмів, чи це ми про театр говоримо, чи... Ми можемо припустити, що плюс-мінус Зеленський і Єрмак могли так працювати, коли вони обоє були в шоу-бізнесі. І більш того, навіть якщо ми прізвище змінимо,
Тобто це модель не вигадана Єрмаком чи Зеленським, а вона є стандартною моделлю успіху для креативного кластеру. І тому, перш за все, ця губка – це органічна історія. Тому що наразі в нас є дві фізичних особи – Зеленський і Єрмак. Але вони є одним цілим політичним суб'єктом, нерозривним. З точки зору політичного суб'єкта, це Зеленський плюс Єрмак, де Зеленський делегує частину своїх повноважень і доручає їх виконання Єрмаку. І, власне, він діє виключно від імені президента. І публічну відповідальність несе президент Зеленський, який став таким собі колективним з двох осіб. І, до речі, тут, знову ж таки, в історії. Тут нічого нового. Бувають слабкі, бувають сильні президенти, бувають, які більше довіряють радникам, бувають менше, грають в мікроменеджмент, в макроменеджмент, спираються на інституції чи спираються на найближче оточення. Хтось наближає дружину або чоловіка, хтось наближає дітей до керування, хтось своїх бізнес-партнерів. Так завжди відбувається в багатьох сферах, де інституції слабкі, особливо там така система, вона є завжди притаманною. І тому перше, це органічна зв'язка. І бронежилет у вигляді впитування негативу, він органічний. Зазвичай політтехнологічно таких людей призначають, якомога подалі від себе. В Україні стандартна модель була такого собі шизоїдного домовірата з прем'єр-міністром. Коли прем'єри відповідальні за леву частину питань внутрішніх, дражливих для суспільства, і відповідно їх змінювали з плином часу. Раз на рік, раз на два роки, коли вони набирали весь негатив на себе, президент виходив, казав: провальна політика, відправляємо уряд відставку. Зі Шмигалем, цій моделі, коли є Єрмак, такого не вдалося би, тому що він є принципово аполітичним з точки зору публічного позиціонування. Він є виконавцем. Достатньо якісним в цій системі управління і вертикалі, яка є. Іншого Шмигаля на посаду прем'єр-міністра немає. Через це ми і маємо його на сьогоднішній день так довго і незмінно. Бо іншого такого знайти складно. Але біда в тому, що він не може бути цією губкою, тому що якщо він не є суб'єктом з точки зору публічної політики, а тільки адміністративної, не публічної, то суспільство в ньому не бачить цей громовідвід. І тоді цей громовідвід суспільство бачить в Єрмаку і каже, що це він відповідальний, це от його весь час президент наділяє невластивими повноваженнями, і взагалі яку відповідальність він буде нести, і всі інші питання, які актуалізуються, зокрема, і опозицією стосовно Єрмака. Тому тут є спайка між органічним цією губкою і тим, що політтехнологічно не змогли створити цю губку на периферії з того, від кого можна було б відмовитися максимально безболісно для нинішньої політичної команди. Олеже, я ще подумала, що просто той факт, що Андрій Єрмак виконує роль губки, та, яка вбирає негатив, можливо, це також гарантує йому і таку політичне виживання і збереження позицій. Тому що якби він був губкою, яка концентрує позитив, наприклад, як Валерій Залужний чи там інші люди, які безславно пішли з публічного простору там чи з великої політики, то Андрій Борисович так само би не був у команді президента. Тому що, ну, те, що ми спостерігаємо, президент не дуже довго тримає біля себе людей, які концентрують позитив, бо позитив має концентрувати лише він самий. А негатив, будь ласка, скільки завгодно. Ну, і так, і ні, я б сказав, тому що він сприймається як частина єдиного організму, через один політичний суб'єкт, офіс. І якщо говорити про інших, то їх зірковість чи ні, симпатії, суспільства тощо, вони викликають ревнощі. А тут це, власне, частина тебе ж самого. Дійсно, якби Єрмак був би більш симпатичний українській аудиторії, ніж Зеленський, то це створило би напруження в цьому домовираті. І очевидно, що в такому випадку ситуація була б не настільки райдушна в відносинах і корпоративній стрійності рядів в Офісі Президента і, перш за все, між Зеленським і Єрмаком. Зрозуміло, що те, що він є найгіршою з точки зору публічного позиціонування частиною президента Зеленського, це підсвічує самого Зеленського, і це створює цей баланс, який комфортний. Якби Єрмак на собі концентрував дійсно всі успіхи президента Зеленського, і тоді казали, що от Зеленський заважає Єрмаку керувати, то ясно, що, ну, така ситуація би не сильно сподобалася, бо очевидно, що Володимиру Олександровичу.
І хотіла ще поговорити про вплив, так, Андрія Єрмака. Ну, звісно, всі акцентують увагу, що зараз його вплив, він досягнув якихось небувалих меж. Єдине, що я тут би хотіла, мабуть, збалансувати, що це така політична традиція, мабуть, якоюсь мірою йому дісталася у спадок, тому що в Україні якось так складалося роками, що з одного боку ти звичайний глава канцелярії, так, я кажу про главу Офісу Президента, чи главу секретаріату, чи главу адміністрації, як вона там в різний час називалася. Але з іншого боку, людина, яка обіймала цю посаду, вона завжди мала досить великий вплив. Згадаймо там Балогу за часів Ющенка, або хто там був, Табачник, так, за часів Кучми, якщо я не помиляюся, або Льовочкін за часів Януковича, або Медведчук був за часів Кучми. Тобто завжди ця людина мала великий вплив. Чи можемо ми зараз ось так стверджувати, констатувати, що от Єрмак, він має ще більший вплив і ще більше розширив сферу свого впливу від всіх попередників своїх? Я би не сказав, що він значно розширив. Просто він користується більшим рівнем довіри і більш склеєний з президентом, ніж багато хто до нього. Але з точки зору впливовостей і можливостей, власне, реалізовувати свою волю, то я думаю, що навіть з Табачником Єрмак, ну, в принципі, десь, ну, можна, звісно, повимірювати і спробувати позмагатися, але його, скажімо, більша впливовість не буде настільки очевидною. Табачник дозволяв собі просто укази класти в тумбочку і не передавати, наприклад, їх президенту, в сейфі в нього зберігалися. Кадрові рішення також вирішувалися і при Балозі, і при Табачнику, і при Медведчуке, згадаємо. Тобто було багато, за часів Медведчука, багато було різних моментів з главами президентського апарату. Дійсно, та абсолютно права в тому, що вони навіть називалися по-різному, тому що кожен президент приходив, перейменовував для того, щоб повністю замістити кадри і перенабрати. Частину старих перенабирали, але, в принципі, всі ключові посади таким чином звільнялися під нових. І просто це залежало від того, чи президент сам включається в мікроменеджмент, чи ні. Якщо президент в якихось напрямках або в цілому були прихильні до того, щоб самим займатися апаратною діяльністю, інтригами, всім іншим, то тоді ми не чули навіть прізвища голів адміністрації. Якщо президенти більш залишалися на стратегічному рівні, неважливо, це там Кучма, це Зеленський, чи це там Ющенко, то тоді ми бачили Балог, Єрмаків і інших, які перебирали в цю от більш таку рутинну, скажімо, функцію. І це розширювало їх можливості впливати не тільки на президента, але й в цілому займати високу позицію в архітектурі влади. Це пов'язано навіть не з президентами чи з особистостями, а з тим, що в нас президент є такий надгілковий орган влади, офіс президента, який надбудовується фактично над офісом, над кабінетом міністрів. І, відповідно, голова адміністрації або офісу, або секретаріата президента, він завжди буде по вазі не менше, ніж прем'єр-міністр. Просто публічно або не публічно. Хоча репутаційно ця посада завжди була в Україні, ну, вкрай сумнівною. Давайте згадаємо, кому на зміну, власне, прийшов Єрмак. Прийшов Богдану, який нашоптував на вухо, і вся країна кепкувала з цих мемів. А кому на зміну прийшов Богдан на цій посаді? Пану Райніну, голові адміністрації Порошенка 16 по 19 рік. Хто такий пан Райнін? Після того, як закінчилися вибори, пан Райнін пішов з адміністрації, повернувся на очільника обласної ячейки ОПЗЖ Харківської області. І пан Бойко сказав, що з відрядження повернулася наша людина. Бо він до цього був в ОПЗЖ партії регіонів і потім повернувся туди. І це людина, яка входила в РНБУ з 16 по 19 рік, як глава адміністрації Порошенка. Ну, хто про це пам'ятає? Бо Порошенко був яскравою особистістю з точки зору менеджменту сам. І зрозуміло, що з такою біографією людину вистачало розуму не показувати на передній фасад його політтехнологами команді, бо це репутаційно було б загрозливо. Можна піти далі, Ложкін був і інші. Тобто в нас завжди на цій посаді були яскраві особистості зі знаком явно не плюс.
Так, так, я от хотіла сказати, що сходу так і не згадаєш, хто керував адміністрацією президента при Порошенку. Це треба просто бути в цих колах, щоб пам'ятати. Але, звісно, такої популярності ці люди не мали, ваги і впізнаваності. А як ти ставишся до цих всіх мемів, коли Єрмака називають віце-президентом, до жартів? В кожному жарту є доля правди. Я весь час думаю про те, що от якщо там я нікому нічого не бажаю, хай всі довго живуть і будуть здоровими, але от всякі бувають ситуації. Андрій Борисович дуже багато на себе зав'язав. І якщо він просто з якихось причин випадає з процесу, то ми можемо всі от подивитися, наскільки несуб'єктний там уряд, Верховна Рада і інші інституції, організації, люди, яких ми там перелічували на початку, які мали би мати відношення якесь до того всього, що робить Єрмак, але не мають. Наскільки це небезпечно з точки зору державного управління, держави, зав'язувати на одній людині під час війни стільки процесів, якщо раптом вона випадає з роботи з якихось різних причин? Неприпустимо. Для цього є інституції, для цього є розподіл і дублювання, підхоплення у випадку, якщо хтось випадає зі свого ланцюгу. Тому що є політичні призначення, а є бюрократичний апарат, який має ці питання тягнути. І відповідно, якщо змінюється очільник, то тим не менш всі базові процеси, вони не пробуксовують, а вони рухаються трішки, уповільнюють, чи десь якісь питання стають на паузу. Але все ключове, 90% того, що забезпечує життєдіяльність суспільства і держави, воно по інерції продовжує рухатися. І за це є відповідальні особи. Тому зрозуміло, що концентрація на одній людині або там на декількох людях, тому що на різних напрямках у нас також є мікроменеджмент цих можливостей, повноважень і відповідальностей, коли вони є носіями унікальної інформації тільки в своїй голові, не з ким не діляться, коли тільки вони знають замисел, що відбувається, це не зовсім, м'яко кажучи, вірно, і це створює додаткові загрози. І тут, звісно, якщо Єрмак випадає з якихось причин, то ми всією країною відчуємо це випадіння, тому що по багатьох напрямках одразу ми будемо бачити, як обвалюються цілі пласти, напрямки завдач, які потрібно вирішувати. Інша справа, чи будуть вони підхоплені? Певен, що так. Тому що Єрмак перехоплював на себе ці повноваження і на виконання доручень президента не тільки там, де нікому було це робити, але й там, де це забиралося у тих, хто мав би цим займатися. І відповідно може трапити ситуація, коли у випадку зникнення з якихось причин подібного центру тяжіння, ті, хто мали би брати цю відповідальність, різко проявлять спроможності її взяти. Приблизно те, що ми спостерігали в Європейському Союзі, де на початку російського вторгнення повномасштабного Путін розраховував, що через вибори в Берліні і в Парижі Європа залишиться без лідерства, тому що випадає Меркель, випадає на той момент Макрон, і відповідно Брюссель не зможе сам тягнути ці процеси, бо вони не мали цього досвіду. Власне, завжди політично столицями виступали Берлін і Паріж. Ну, до того ще Лондон, до Брекзиту. А виявилося, що пан Борель, якого вважали сірою мишкою, фактично, європейської бюрократії, який був там четвертою особою, скажімо, вертикалі євробюрократії, а вона стояла, вся бюрократія, нижче, ніж Париж, Берлін і інші, скажімо, представники цих естеблішментів, виявили, що він зміг сконцентрувати на себе повноваження і зорганізувати оборону, фактично, і підтримку України краще, ніж хтось міг очікувати. От так от інколи трапляється, що просто яскрава особистість, яка знаходиться зверху, і концентрація на її повноважень, вони робляться під виглядом і через те, що є враження, що ніхто інший цього зробити не може. А направду буває так, що це можуть зробити, просто не дають тим, хто це міг би зробити нижче, і той, хто може за це відповідати по своїм інституційним зобов'язанням. Олеже, дякую дуже. Ми обговорювали Андрія Єрмака, його вплив і його роль в українській політиці і в геополітиці. Приводом для цього обговорення став той факт, що впливовий журнал «Тайм» вніс Єрмака у список 100 найвпливовіших людей року. Він єдиний представник України, хто опинився у цьому списку. Хоча, от як і Олег зауважив, і багато хто зауважував до цього, можливо, не варто аж так багато уваги приділяти тим людям, які є в цьому списку, тому що списки міняються, і люди потім згодом виявляються не такими аж впливовими, можливо, як про них пишуть журналісти. Хоча з Єрмаком може бути все навпаки. Подивимось. Дякую дуже. Олег Саакян, політолог. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.